Так, друзі, всім привіт. Сьогодні неділя. Я на барахольці. Ви поки підписуйтесь на канал, а я зараз буду шукати цікаві речі для вас. І вам все покажу, розкажу. Поїхали. З кабурою вимовився. Один, він в кабурі теж прикольно смотрить. Та я ж зараз так, а потім вже окремо. Сафарик. Сафарик. 420-й. Двухдюймовий. А то у мене буде 3-тисяч. Непоганий стан. Кабура ось іде. Кабура йде в комплекті. Ось отакий варіант. 5000. Кому цікаво, пишіть в коментарях, я вам покажу, розкажу де. Ось Третій рейх. 1937. 42-й. Всі тарілочки. 42-й. 41-й. Соусниця. Ці тарілочки по 1000. Ця 1200-1500. Ось такі речі цікаві. Так, друзі, Карл Густав, вот такие вот спаренные трубы. Здорово. Не утром выехали, а 6 часов вечера. И ось вот такая теж. По 200 гривен. 200. Це для декоровані, використані. Ти ж такі речі є. А вон, друзі, курва-бобер. О, ля-ля, под водой, ля-ля-ля-ля, раз, поплыла, сейчас вылезу, наверное. Высь. Рыбу понесла. Рыбу поймал. А он бобер.